Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Як ви думаєте, чи може статися те, про що говорив наш президент щодо підриву Запорізької атомної електростанції, і чи ви до цього якось готуєтеся? Можливо, воду купували, якісь запаси? Воду купували, після зими всі запаси були з'їдені, тому так, щоб себе заспокоїти, то трохи поповнили продуктовий запас, купили скотч, щоб вікна заклеїти. Заспокоїлась, дізнавшись, що чоловік встигне додому приїхати, трошки заспокоїла, бо насправді, мабуть, може бути все. І в ядерну також трохи, я й не вірю, але після 24-го, мабуть, очікуємо все, що може бути, тому морально готуємося. Я думаю, конечно, возможно, потому что, если у граждан, как военных, получается, России, если они додумались дойти в Чернобыль, зайти и сделать, в лесу оккупаться, где уже просто, невозможно, уже сколько лет прошло, и там до сих пор находится зона, в которой не может вообще существовать человек, даже просто находиться там. И так как они ведут свою войну, из-за того, что как в Никополе, как я жил, как они обстреливают людей, мне кажется, это все возможно, потому что им все равно, что есть мирные, нету мирных. Они стреляют в Никополь, только, получается, они обстреляли один район, к примеру, проходит полчаса, приезжают туда, к примеру, скорая, либо еще что-то, и они через полчаса начинают накрывать ту же самую точку. И им все равно, что там простые люди. Мне кажется, это, конечно, возможно. Мне кажется, потому что они сейчас дают свои позиции. И мне кажется, это их чисто козырь такой в рукаве, чтобы поставить какую-то точку в этой войне. Мне кажется, возможно, да. У меня родители наготовили вещи и ждут, если что-то случится, будут ехать. Так а что, не сильно готовиться не надо, но я больше там переживаю за людей. Там никто ни эвакуацию не делает, не собирается. Это, конечно, обидно. Люди и дальше продолжают там жить. Возможно, у большинства нету просто финансов никак оттуда выбраться. Просто невозможно заработать деньги, чтобы куда-то уехать. Я только так могу сказать. Після того, що сталося з Запорізькою ГЕС, коли ніхто не думав і не вірив про підрив Запорізької ГЕС і всю ту масову шкоду, яку зробила ця не Запорізька ГЕС, а зробили рашисти, то підрив станції, напевно, зараз все-таки стає більш вірогіднішим і сценарій, що це станеться, більш реальним. І, напевно, як готуюсь морально, готуюсь, слухаю те, що говорять. Мені здається, правильним не робити паніку, а все-таки довіряти владі, якщо ми живемо в країні, віримо нашому президенту, а ми йому віримо. І, напевно, правильнішим буде дотримуватись тих правил, які від нас, які нам говорять і наша влада, і каже, що робити. Те, що воно буде, чому ні, якщо таке вже сталося велике лихо перед цим. If you like this video, please text comment under this video and also like it. It's so important for me and it will help to show this video for more people. Насправді, я буквально в березні цього року повернулася назад до України з Німеччини, і я свідомо прийняла цей ризик, оскільки Запорізька АЕС була окупована ще з березня минулого року, але замінували її тільки нещодавно. І сама я живу не в Києві, я живу в Дніпрі, що набагато ближче до Енергодару. І в теорії навіть зона відчуження може доходити до мого міста. Тому однозначно це дуже страшно, це дуже небезпечно. Але я читаю багато новин і намагаюся думати раціонально. Тому, судячи з думки експертів, це не буде так, як це було в Чорнобилі. Там абсолютно інші реактори, абсолютно інші умови застосування. Те, що люди зараз закупаються йодом для підготовки, для йодотерапії, це насправді все настільки не актуально, оскільки самі реактори перестали викидати цей йод в повітря ще в вересні минулого року. Тому з такої підготовки, хіба що
воду накупили, воду понабирали, купили їжі. В разі чого я читала, що краще просто залишатися в домі, закрити всі вікна, двері. І при найкращому розкладі це буде дня 3-7. І далі вже будемо дивитись по ситуації. Але краще, звісно, щоб цього не було. Ну, я маю дуже велику надію, що цього не станеться, але враховуючи те, яке у них керівництво, і які там просто люди воюють, у яких немає ідеї, я думаю, це, як і сказав мій друг, що це може поставити якусь крапку в цій війні і мати якусь перевагу на їх боці, якщо вони це зроблять. Але ми ніяк не готуємось, дуже сильно переживаємо за рідних, які там знаходяться в Нікополі. Вони дуже готуються, там запасаються і їжею, і водою, і бензином, щоб якщо буде така все-таки ситуація, то щоб можна було виїхати. Готуватись до цього неможливо, як неможливо готуватись до таких подій, що в голові не вкладаються. Але маючи на увазі все те, що сталося тепер, що ми в такому стані, в війні, і ці підриви, і всі ці події, ми не можемо нічого гарантувати в цьому житті, і неможливо до всього підготуватися. Просто треба жити, і єдине, що надія на світле майбутнє. Це тільки рятує тільки це, можливо, отак. If you have some questions that are interesting for you to ask Ukrainian citizens, you can text this in comments. Я не політолог, але в теорії, це можливо, бо ми не знаємо, що в голові у Путіна. Все може бути, бо він божевільний. Але я сподіваюся, що до цього не дійде, адже це великий ризик, як не тільки для України, так і для країн Євросоюзу та взагалі для всього світу, навіть для тієї ж Російської Федерації. В теорії може піти, як згадаємо Чорнобильську АЕС, там пішло і на інші країни, як Білорусь, і Південь зачепила Україну, тому в теорії можливо піти і на Російську Федерацію, і на країни Євросоюзу. Я просто, чесно кажучи, вперше в Києві за 1,5 роки війни, бо я проживала в Німеччині. Тому, я навіть коли в Німеччині була, я читала новини, де ж хвилювалася, що навіть до Німеччини може дійти. Тому в теорії, я не можу сказати, що я готуюсь, тому що я перебувала в іншій країні, яка 2000 кілометрів десь від Києва. Тому, ні. Але я читала, як готувати, звичайно. А які відчуття? Ви зараз повернулися? Так. Чи коли ви чуєте цю новину? Чи ви починаєте готуватися якось до цього, чи ні? Чесно кажучи, я навіть боюсь тривог. Я просто 25 лютого поїхала під сирену в Києві, і я не була в Україні, і я почула тривогу перший раз у Львові, а Львов це таке далеко від бойових дій. Тому я в Києві ще жодної тривоги не було, і мені навіть моторошно почути тривогу, тому що я не знаю як. Ви адаптовані, українці, більшість, а я не знаю, для мене це трохи складно. Тому якщо Запорізька АЕС раптом буде зрив, то я не знаю, це буде дуже, мабуть, моторошно, лячно для мене. Можливо, треба, знаєте, вам кого питати? Людей, які виїхали і зараз приїхали, у них психіка не така, як у нас. Тобто ми настільки війною вже стали більш закалені, ми вже... Дитина в школу цілий рік Дитина ходила в школу, дитина, якось, знаєте, ми пережили цей блекаут, який нас всі лякали також, що буде, і пережили. Потім зараз ця АЕС, наша психіка, які ми зараз знаходимося в Україні, ніколи не виїжджали, вона трохи закалена. І ми вже трохи стійкіші, такі, хорошо, вдарить, будемо щось робити. Тобто ніхто нікуди не збирається розбігати, звісно, ніхто нікуди не збирається. Якісь превентивні дії ми будемо робити, щоб захистити себе, сім'ю, але вам треба, напевно, більше питати людей, які запитати, хто приїхав, тому що в них психіка більш така, знаєте, реальна і не настільки стійка.